Цього року до Всесвітнього дня туризму на Тернопільщині презентували туристичний маршрут пам'ятками Скалицької громади. Розпочали захід із театралізованої вистави на території Скалицького замку. А у вежах замку розповідають про туризм на Тернопільщині. Галина Павлюк – екскурсоводка локації «Свята гора». Це три напрямки – історичний – це Скалицький замок, культурний – це є музей-садиба Леся Курбаса, і третій духовний напрямок – це місце духовне «Свята гора» в селі Полупанівка, де об'явилася Матір Божа приблизно в 13 столітті. Ще один туристичний маршрут – «Євреї Тернопільщини». Про нього розповідає працівниця відділу туризму Збаразької міської ради Тетяна Федорів. Жінка каже, наразі у Збаразькій громаді розробили три маршрути єврейськими пам'ятками. Я хотіла показати, що ми маємо з чим працювати, і що ця єврейська спадщина, яка залишилася на території нашої Тернопільщини, це важлива частина нашої спільної спадщини, з цим потрібно працювати. 32 синагоги і 44 кладовища дають неймовірний потенціал для роботи. На дійство до Скалата приїхала тернополянка Оксана Оливко з сином Макаром. Одне побажання, щоб ми досліджували ті туристичні наші цікавинки і місцевості лише як найбільшу безпеці, і щоб наш туризм розвивався навіть при різних теперішніх умовах. Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк розповідає, від початку туристичного сезону 2024 року до бюджету області надійшло 843 тисячі гривень туристичного збору з громад. За її словами, минулого року за аналогічний період надійшло 587 тисяч гривень. У нас досить зріс туристичний збір. Порівняно навіть за часів до війни. Тобто це фактично люди почали більше подорожувати Україною і більше переваги надавати внутрішньому туризму. Тому єдиний виклик такий є, що не можна повноцінно використовувати потенціал Дністровського каньйону в плані водного туризму, тому що є обмеження руху самим Дністром. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.